так і працює технологія розумних дітей. Чи є у когось питання? У мене є питання. Мені здається, що розумні діти в нашій країні зовсім не розповсюджені. Так, на жаль, більшість людей вважає розумну дім предметом розкоші. А що, це неправда? Хіба може це бути корисним, наприклад, однокімнатній квартирі? Звичайно, може. За кордоном їх кількість весь час зростає, а у США до 2018 року очікується встановити близько 30 мільйонів розумних домів. Неймовірно, цілих 30 мільйонів? А їх вартість постійно падає. Гарна новина. Але як особисто я зможу їх використовувати? Що ж, давай пофантазуємо. Привіт! Цю дівчину звати Непунктуальна Тая. І вона знов забула вімкнути будильник. Поспішай, Таю, день вже давно почався без тебе. А цій Таї пощастило, адже розумний дім все зробить за неї. Це точно не найкращий ранок. Єдине, чого їй хочеться, це випити велику чашку гарячого чаю та з'їсти щось смачненьке на сніданок. Але ж чайник треба поставити. Чи не так, забудькувата Тая? Вода не скипіла, і чайний пакетик сумно плаває зовсім в холодній воді. Чи подобається тобі такий ранок, Тая? Я ненавиджу своє життя! Любиш гарячіше? Все стає простішим з розумним домом. Як то кажуть, ідеш гуляти, кота не забудь нагодувати. Нехай це зроблять за тебе. Поспішаєш на навчання, а двері не закрила? Чи закрила? Не турбуйся, розумний дім за всім прослідкує. Слава інноваціям! Ну як, сподобалось? А де, ви кажете, їх можна придбати? Я чула десь зовсім недалеко. Прямо по вулиці, далі направо. Заходиш за ліг і... Run! Все стає просто. А що, це неправда? Хіба може він буде корисним? А що, це неправда? А що це?